Слав, на відео знімаємо. Дядь Саші, звісно, нема Катюшка. Дядь Саші, нема поздоровання. Дядь Саші, вам добрий день, ми у вас були. Якщо вдруг що. Катюша, добрий ранок. Катюшка, доброго дня. Катюшка, а ну де, будьте. А я вчора казала, кажу, знає свої. Да, дівчатки, ні, ну правда, да, Катюшка? І все, що ти знаєш, що мені треба, що інший брат сказав? Я кажу, ні, давай в следующий раз буде ще раз, кажу, буде ще ні. Катюшка, ну що ти? Ні, я кажу, а Катюшка моя теж до вас ходить, тільки до Альдина Кирилівна, знаєте, ні вже? Да. А я кажу, це, а я їй теж дзвонила. Спочатку я їй позвонила, вона каже, я приболіла, їду мого чоловіка. Так, я хочу до вас. Ну, пішла дивитися ось сюди. Катюшка, ну там. Катюшка, що ти? Ну я взагалі модна, ти знаєш. Так, Катюша, ну давай повторимо з тобою, що у нас на сьогоднішній день є. Ти вже не мене показуй, показуйте красиву Катюшу. Так, зайчика, ну давай. От Катюша, ти кладіться. Сирень довго, Катюша так довго сирень стояла. Дуже. Ей, від душі з любові. От самі красиві цвіточки. Так, зайчика. Столобік маленький 70, великий 90. Так. Да. Судачом 220 і 180. Це пеленгасик. Це пеленгасик, так? 150. Да. Щучка 150. Ага. Карасики 90. Карасики по 90, так? Да. Да? Філешечка 150 і карпики маяцькі 150. Катюша, а такого заказу ти передаєш новій почті? Катюша, номер телефону 067-28-50-120. Слухай, я хочу сказати, Катюш, дивіться, оце, диви, під водичку оце, це теж немаловажно. А тобі який стіл чистий. І от ви кажете, рибка, дівчатка, прийдіть, купіть на рибку, почисти і виложи це. Ну, руки все время у воді. Так що, Катюш, ти трудяшка, ти умішка, дивися. Ну, так от час-два обтерла ручки, і я йшла, цвіточки взяла, пішла. Катюш, тобі настроєння, ти сюди матка була. Цілую, люблю. Дядь Саші, привіт. Дядь Саші, привіт, Катюш. Спасибо. Так, добрий день, Катюш. Добрий день. Я хочу, Аленочки, тебе нема? Так, ну давайте ваш красивий Леся. Ти що ти? Входи, показує мої губи. Не нравиться Лесі мої губи сьогодні. Тіть Каті. Дивіться, в мене дивіться, Леся. Катя, правильно, в мене губи під... У мене сьогодні губи під цвіт світу. Катюша, точно ти угадала? От Катюшка. Так, тіть Катя, а ну кажіть, що це в нас таке? Хто? Сом. Сом, по чому сьогодні сом? 50. 150 гривень, так, і толстолобік, по чому у нас? Толстолобік 13-15 кг, по 104-5, 80, пеленга 150, білий амур 130, сомік 150. Так, філе толстолобіка. Ось такі великі, красиві. Це філе толсто 160, судачок 180. От 800 грам, так, філе 200, 180, 2, 3, 200. Ціни, тітя Катя, ціни не подорожали, нічого, все на місці? Ні, у нас на рибі ціни не дорожають. А як були, так і є, ще щось попадало, і все одно тече дорого. Ну, тітя, недаром тут так. Так, зеркальний карпик у нас почому по 120. Ага. Есть вот немножко меленького, пожалуйста. Меленький по 80. Карасик вот такой маяцкий. По 80. Подвиньте, я кингостиком приветствую вас. Да. Карпик, так. Карпик. Толстолобик. Толстолоб 3 плюс минус 70. И, как Алена говорит, бюджетная рыба. Толстолобик 40. Так, мои хорошенькие, дивите, какие у нас прекрасный рыбный ряд, где можно купить обалденную классную рыбулечку. Самая вкусная рыбулька, это у нас на привозе. Так, Дімуля, добрий день. Добрий день. Так, ти сьогодні один, тільки на вихідні з любимою, я вже це знаю. Так, Дімусик, по чому у тебе цей карасик? Карасик 90 гривень, живий. Та живий, дивіться. Да, він каже, він буде живий. Так, ми ж з ним поговоримо, сказав, добрий ранок. По 90 гривень, так? Да? Дімулечка, ну я завжди обращаю увагу на твої ландези, які вони блискучі, молодець. Так, це що у нас таке? А ну кажи, бо... Це короб, так? Короб по чому? Так, є 130. І поменше 120. Поменше 120. Так, Дімулечка. Ще це у мене буде живий, тут є місто осталося. Та зараз я піду, живий буде 160 гривень. 160 гривень. Так. Так, Дімуля, тут ти почистив зразу, порізав. Осталось тільки людям помити і пожарити, да, Дімулечка? Так, Дімулечка. І ще скажу, то цвіт, як обично буде. Дімуль, ну у вас дійсно свіжий. У вас дійсно свіжий товар, все чистенько. Так, оце в нас що, почому, Дімка? Почому толстолобік? Такі 80 і ще принесу живий, буде 90 гривень. Значить 80 і живий 90 гривень. Так, Дімулечка, Діма тут стоїть від рассвіта до заката в будь-який день. У понеділок ти теж, Дімка, є? День. Кромі понеділок.
кроме понеділька. Ну так, да, один день вихідний. Так що приходьте, дивіться, ось як він вам каже, добрий ранок, хорошого дня. Дімуль, тобі удачі, давай. Час-два, обтер руки, йди додому. Чув? Удачі.